Вже майже півроку ліфт у під'їзді не працює. Обурюються жителі 9-поверхівки на вулиці Ілони Зріні, 113 у місті над Латорицею. В общем, ліфт не работает. 14 июня его отключили у нас. Вот, мотивировали тем, что он сначала, что вроде как не платим за него, там какие-то должников вывесили. Потом эти списки резко исчезли и сказали, что лифт у нас как будто бы аварийный, поэтому его отключили. Слушаешь по телевизору, что наш Балога 1,5 миллиона выделяет на саженцы на Пряшевскую. Это техническая зона вообще. Ну пускай выделит хоть 10 тысяч, пусть сделает людям лифт. Мы ходим, ну это просто невозможно. Уже и тахикардия, уже и, не знаю, это самое, аритмия сердечная. Мені шкода тих людей, що ходять на 9-й этаж. От старші, пожилі, хворі, немощні, всякий мусить це добирати. Я інвалід, опорник. Ползаю, як черепаха. Вот туда, наверх і вниз. Вот это ужасно, это ужас какой-то. Мало того, що ми не можемо ползати, ми не можемо ні мебель купити. Да, не піднять ніяк наверх це все. Люди кажуть, куди тільки не зверталися із проблемою за цей час, але ліфт і досі в аварійному стані. К меру наші ходили два рази к нему. Ліфтове хозяйство 200 раз там обращались. Вот у нас у соседа, у него целая папка этих документов. Мы в тот раз ее показывали, у него собрано все. Уже просто там собирать нечего, потому что собрано со всех инстанций. И у мэра были, ходили люди, и туда, и сюда. Ну, думали телевидением, как-то мы сдвинем точку эту. Но нам сказали, по Мукачево тут 11 лифтов стоит, а там на Росвиго вообще 1-5 лет стоит. Так что нам вообще это... На нас еще обиделись. Справді, сюжет був у ефірі 7 липня цього року. І тоді очільник УМГ Мукачівського міськвиконкому у телефонному режимі пообіцяв полагодити ліфт. Наразі проводиться заключення договорів на 11 ліфтів у нас, на проведення проєктно-кошторисної документації, і буде проведено капремонт в цьому році цих ліфтів, який попадає. Ми мусимо його дати на обстеження, як аварійне заключення, і на капремонт. Кошти на це у нас будуть, просто чисто документація зараз проробляється. Мешканці багатоповерхівки вказали адресу обслуговуючої організації. І ось знімальна група на вулиці Росвигівській, 7. На годиннику 14:45 у графіку роботи спеціалізованого ремонтно-будівельного управління «Закарпатліфт» вказано, у будні працює з 9 до 15 години. Та нікого не застали. Скористаємося телефоном сервісної служби з оголошення над ліфтом. Я механік. Я не можу відповідати, де моє дирекція і там. Бухгалтерше, ви по якому питанню? Не працює ліфт на вулиці Ілони Зрін і 113, перший під'їзд. Перший під'їзд, так? Да. Значить, я вже знаю, що у вас там, у вас проблеми. Там має бути капітальний ремонт. Я вже неодноразово казав, перезвоніть завтра в 5:31:14, з 9 годин, будь ласка. Аби розставити всі крапки над «і», спробували зв'язатися з Мукачівським відділенням РБУ «Закарпатліфт» за вказаним номером, та протягом дня лінія зайнята. Варто сподіватися, аварійний ліфт таки відремонтують. І не тільки на вулиці Ілони Зріні.